Дальність пострілу – до 20 кілометрів. Калібр снарядів – 155 міліметрів. Кількість військових для обслуговування – 4. Так презентують нам американську самохідну артилерійську установку «Паладін» військовослужбовці 118-ї окремої механізованої бригади. Ми вчились у Германії місяць, нас вчили на ньому і працювати. Ендрю каже, на відміну від іншої сучасної техніки, «Паладін» працює без комп'ютерів. Це краще. Ну так, да, нам дають координати, ми наводимося і цельно б'ємо по оркам. Це хорошо. Ага. Ой. Снаряди. Боєприпасів, кажуть військові, вистачає. Зокрема, використовують осколкові та касетні. Касетні боєприпаси, ми їх використовуємо в більшості проти піхоти. Ну, це мається на увазі піхотні штурми ворожі, які останні два тижні були дуже часто на роботи не, і це якраз наша зона відповідальності. Хам розповідає, цілодобово вражають техніку, спостережні пункти та бліндажі окупантів. У роботі військовим допомагає і досвід перебування в піхоті. Коли ти вже артилерист, то ти розумієш, що таке допомога піхоті. Ну, це якщо нема прикриття. Ну, зрозуміємо, що таке летять їхні снаряди на голову піхоти, там. Це біда. Ну, то завжди совісно, вчасно, максимально, ну, якісно намагаємося відповідати, і щоб контрбатарейну боротьбу ворога вигравати. От це наші такі основні завдання. Карина Галунова, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.